Танцювальні вихиляси демонстрували учасники заключного етапу обласного фестивалю народного танцю «Вихиляс». Танцювали традиційні єврейські та білоруські танці – польки, гопак, карапет. У мистецькому конкурсі змагалися 28 колективів краю. Такий фестиваль проводиться в нас один раз на два роки. І сьогодні в нас справжнє свято, тому що на фестивалі заявлено понад 700 учасників. Дуже приємним є той факт, що сьогодні на сцені представлено десь 90%, напевно, українських народних таночків. Ну і, звісно, присутні і єврейські, молдавські, грузинські танок. Якщо аналізувати сьогоднішні виступи і два роки назад, то рівень виконавської майстерності, художня культура і постановка танців набагато вища, ніж була два роки назад. Танець є для нас дуже веселим, ну, нам він подобається, ми його вчили дуже довго. І зараз ми його представляємо. Насамперед ми хотілося виділитись і продемонструвати свою особливість, виділитись з натовпу, як кажуть. І не хотіли схожими бути на інших, тому що майже кожен колектив, який сьогодні тут, танцює саме український народний танець або польський. А ми хотіли виправитись. В нашому танці були присутні саме єврейські вихиляси. Організатори високо оцінили майстерність колективів. Кажуть, мистецтво – це найкращий варіант міжнаціональної толерантності та знайомства з ментальністю інших народів. Треба подякувати усім дітям, коли в цей час вони займаються, пропагують народне мистецтво, хореографію. Вони пропагують і вони мають, приїжджаючи в обласний центр, вони мають можливість виступити, показати свою майстерність і подивитися інші колективи. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров для інформаційного випуску.